В ефірі латифундиста Світлана Омельченка, фінансовий директор компанії «Агроміно». Я знаю Світу досить давно, знаю як досить креативного фінансового директора. І я дуже щаслива, що там наше перше інтерв'ю відбувається в той час, коли такі люди, як Світа, дуже потрібні ринку. Зазвичай вона казала, що ні, не хоче давати інтерв'ю, що краще буде робити роботу, але зараз готова розказати для того, щоб підтримати українське агро, показати, як виглядає воєнне агро очима фінансового директора. Свята, вітаю тебе. Привіт, Таня. Дуже дякую тобі, що ти погодилась сьогодні зі мною поговорити, з усіма аграріями поговорити. Розкажи мені про підприємство. Я розумію, що це основна наша ціль. Коротко, як виглядало підприємство до, тому що там деякі, можливо, не знають, і як виглядає зараз, як ви змінили всі свої процеси? Ну, скажімо так, що ми завжди були орієнтовані на те, щоб процеси були максимально технологічними, максимально системними, максимально структурованими і завжди все будували там на принципі бізнес-процесів. Звичайно, після того, як сталася війна, ми зрозуміли одну річ. Дякую Богу, що був ковід. І всі процеси, максимально всі компанії вже старалися робити віддаленими. Тобто є у нас хмарне сховище, де зберігаються всі дані, дані не втрачені. ОДНС працює так, що також їй не треба там фізична інфраструктура. З чим ми зіткнулися? Скажи коротко, от як виглядало підприємство? Скільки гектар? Що основне вирощуєте, а от потім як перебудувались? 42 тисячі гектар, основна культура, основні культури кукурудза, соняшник і пшениця. І зараз ми перебудовуємо бізнес-процеси рівно так же, як і весь ринок, в сторону зменшення кукурудзи, як найбільш тяжкої для логістики культури, вирощуючи все-таки те, що дає трохи менше тонн, тому що з експортом, з портовими всіми нашими можливостями буде проблема. Що також ми зрозуміли під час війни, що зараз весь агросектор тримається реально на сильних людях, того що в секунду 24 лютого розсипались всі бізнес-процеси. Все, яке будувалося там на конкретних людях, там конкретна команда, в будь-якій компанії ролі поділені. Ця людина робить те, ця людина робить те, ця людина робить те. І тут за секунду виходить, що людина, на якій зав'язаний якийсь бізнес-процес, вона не виходить на зв'язок. Все. Бізнес-процес втрачений, а функцію треба зробити. Я дуже чітко пам'ятаю, як у нас 24 лютого, наш власник прийняв 24 лютого суперрішення в 6 ранку 16 хвилин. Вся компанія отримала від нього листа, що ми наперед виплачуємо одну зарплату, щоб у людей був запас грошей на будь-які непередбачувані ситуації. Ну і в цей час, коли говорять про те, що вся компанія має отримати там гроші, зарплату наперед, а це 800 людей і у нас там 20 юридичних осіб, я розумію, що мій головний бухгалтер не виходить на зв'язок, а на ньому все там тримається, всі паролі і так далі, і так далі. Но є команда, і якщо команда сильна, то все там ми зорієнтувались. А ще було круто 24 лютого, що я там запам'ятаю дуже надовго, є дівчата з банків, які навіть коли вже
Стало дуже в деяких містах гаряче, а бізнес-процес одного банка передбачав, що операціоністи мають бути прямо на території відділення, щоб ці платежі пройшли. Дівчата до 7 вечора нікуди не ділися, провели всі платежі. Це реально герої нашого часу, тому що саме завдяки тонесеньким, тендітним, малесеньким дівчаткам 800 людей такі отримали зарплату. І мій казначей в цей час також не поїхала з Києва до 7 години вечора, поки всі не отримали зарплату. Ну, рівно так же, як і я. Ми запам'ятаємо цей день надовго. Це найшвидша виплата зарплатні за весь час, так? Ну, да. Якщо раніше ми будували бізнес-процес, що це має бути нарахування, точна перевірка даних, ла-ла-ла, то 24 лютого ми зробили хоба, копіпаст, улетіло. Десь так. Я уявляю, яка це підтримка для всіх співробітників. Да. Розкажи, як я там знаюся, розумію, що, наприклад, більшість аграріїв не мали ні палива, ні там добрив на той час, коли почалась війна. Всі планували якраз закупити от в цей тиждень, максимум на наступний тиждень. Розкажи, як це було у вас? От 24-го ви виплатили зарплату. Які наступні задачі у вас були там? 24-го ми виплатили зарплату, ми забезпечили, в общем, саме головне, що в нас є люди. 25-го ми прийшли до думки, що да, ні палива, ні всіх добрив, ні всіх СЗР, ні всього насіння. І далі почалось ще те, що почали бомбити конкретно нафтобази, наші всі переробні заводи, ситуація ще там з часом погіршувалася. В цей час ми, мабуть, були рівно як кожен аграрій на агроринку. Телефон. І в цей час ми дуже чітко зрозуміли, наскільки важливо партнерство, наскільки важливо друзі і наскільки в бізнесі важливо от неформальні процеси, там, договори і так далі, а саме неформальні, коли в тебе в іншій компанії є друзі, які тобі дуже хочуть допомогти. У нас є зараз там файлик, де написано всі елементи, які компанія має отримати, і там є такий стовпчик, коментар, і в цьому коментарі там відповідальна особа знаходиться там-то, кладовщик там-то, там бомблять, ну нічого, він вийде на зв'язь через тиждень, все відкриє, препарат приїде. Ну, там є часом такі коментарі, що просто, якби мені хтось в грудні минулого року сказав, що ми будемо робити так закупки, я подумала, що ця людина тільки повернулася з Амстердаму і дуже гарно там провела час. Да, я тебе розумію, ми насправді, в нас не так багато людей, в нас орієнтовно 100 людей, якщо брати всі проекти. Ми зробили там файлик, в якому проставили статус, хто в якій точці, там гаряче, терпимо, спокійно. І кожен день відслідковували статус, як міняється, і, звичайно, почалось дуже багато там телеграм-груп, там, хто може у воєнний час працювати і так далі. Так що, да, робота, звичайно, дуже перебудувалась. Я просто жила, ми виїхали з сім'єю спочатку на ферму в Київську область. Якщо чесно, там я себе відчувала дуже безпечно, під крилом у великого фермера Олега Вікторовича Балагури. Ми коли туди приїхали, єдине, що Олег Вікторович нам сказав, що, каже, ми все знайдемо, аграрії все зроблять, все знайдуть, все засіють, каже, в нас все буде. Але в один момент, каже, нам потрібні фінанси. Каже, мені зараз почали там прилітати деякі там штрафи за те, що в лютому там не оплатив, наприклад, відсоток по кредиту. Каже, нам потрібні фінанси. Розумію, що це на державному рівні, але там ми все зробимо, за нами не встане. Я дійсно потім поїхала по підприємству, подивилась, як вони тушонку почали робити для всіх, як вони сітки всі роблять, як крупи відправляють.
там, що планування кожен день в 6 ранку, всі агрономи на місці, всі планують посівну, але дійсно я розуміла, що для них фінанси – це основний момент. Розкажи, чи були ви забезпечені на момент, коли почалась війна, чи встигли там проробити всі свої фінансові стратегії, тактики і так далі, чи потрібно було також перебудовуватись, і як в цьому всьому банки з вами працювали? Минулого тижня УКАБ робив конференцію, і вони там показували, чим аграрії забезпечені більше і менше всього. Так от, дані там свідчать, що аграрії на 80% забезпечені добривами, на 70% забезпечені, на 75% насінням, на 60% ЗЗРами, це нормальні показники, тільки на 40% паливом і тільки на 40% грошима. Таким чином, низька забезпеченість грошима, як працює агробізнес. Все, що ми зараз вкладаємо, ми восени і влітку збираємо. Тобто, чим менше ми зараз вкладемо, тим менше ми в майбутньому отримаємо зерна. Уже аграрії зараз не оперують такими поняттями, як прибуток. Аграрії зараз, я говорила з багатьма, вони дивляться на цю ситуацію, як від нас залежить, буде світ нагодований, будемо чи ми нагодовані, чи ні. Це вже не питання там ризиків, прибутку, це питання виживання. Зрозуміло, що ніхто не хоче втрачати свої гроші. Це нормально, що люди переживають, куди конкретно, банкіри переживають, куди конкретно інвестуються гроші. Зараз банківська система також перебудовується, і ми починаємо відчувати від них більше підтримки, але все-таки цієї підтримки недостатньо. Тому що дуже часто ще є такі достатньо довоєнні питання, які є ризики. Нам зрозуміло, що ризики є, але, напевно, тут можна таку аналогію провести, це як з хворобою. Якщо ти виявляєш, що у когось є хвороба, і ти зараз дивишся на цю людину і думаєш, шанси вижити у цієї людини 50%, та нащо її лікувати? Угу. Ми просто, якщо зараз не активно кредитувати агросектор, то ми втрачаємо навіть можливість вилікувати ту хворобу, яка піддається лікуванню. Що ще хочеться сказати, що наш аграрний сектор реально демонструє, що він залізний. Як можна думати, що не зможе зібрати врожай той фермер, який йде його сіяти, якщо ці поля заміновані? Або той фермер, коли ракети літають над головою, а трактори їздять. Просто так, як зараз весь світ допомагає нашим залізним воїнам, рівно так само і наші аграрії, вони варті підтримки, віри і грошей, тому що то, що вони зараз роблять, це просто неймовірно. Скільки зараз запитань задається банкірами до вас стосовно війни? Я розумію, що раніше цього переліку питань, мабуть, не було, про ризики, про зовсім інші речі питали. Чи додали зараз якийсь, не знаю, воєнний лист, в якому є запитання від банкірів для вас, для аграріїв, для того, щоб вони затвердили фінансування? Є таке зараз? Зараз питання про війну, питання про вплив війни – це 99,9% всіх питань, які ми отримаємо, і це нормально, тому що це гроші, банкіри дійсно мають оцінити ризики. Це все правильно. Що мене ще вразило на конференції УКАБ, ми зараз всі оцінюємо короткострокові ризики. Тобто є ризик, що якась із аграрних компаній втратить гроші. Дійсно, да, очевидно, в цій ситуації, в якій знаходиться вся Україна, якась компанія точно втратить гроші. Але якщо в принципі весь ринок недоотримує фінансування, то зараз, дивлячись на те, наскільки урожаю в світі може стати менше, і наскільки це веде до зростання цін продовольства в цілому, і наскільки світ вразливий і є бідні країни, УКАБ підрахував, що в країнах Африки недоїдати
із-за низького врожаю в Україні буде 400 мільйонів людей. Далі ми там думаємо наперед. 400 мільйонів людей, які голодні. Що роблять голодні люди? Вони точно захочуть вижити. Якщо вони захочуть вижити, що вони будуть робити? Це було як в Лівії там, в 2015, 16, 17 роках, коли ми всі по телевізору бачили цих африканців, які на будь-яких кораблях їхали в будь-яку точку Європи, щоб хоч якось вижити. Тепер ми уявляємо, що в цій Лівії було 7 мільйонів людей. А зараз всі говорять про 400 мільйонів людей із Африки, які будуть недоїдати. Це просто така загроза, яка може наш світ рознести просто на маленькі кусочки, і це все буде рівно там через 6-9 місяців, якщо буде поганий врожай. Наш аграрій, наші фермери, вони прям душею відчувають, вони коли виходять на поля, вони думають не про гроші зараз, вони думають про хліб, про людей, про майбутнє, про те, щоб це, взагалі в нашого сектору немає такого поняття, як це так? Ми ж також можемо вийти на поле і подумати, та багато ризиків. Продам СЗР, продам сімена, продам добрива, не буду купляти топливо, пересиджу. Треба для себе і для свого села, наприклад. Да? Я можу для себе посіяти, собі зібрати і жити собі спокійно. Да, саме так. Рівно таку позицію може зайняти агросектор, і тоді взагалі нічого не буде. Нічого, да. А хлопці, як в теробороні, вночі, а зранку йдуть сіяти, налаштовувати трактори і так далі. Да? Також могли б сказати, все, ми тільки в теробороні і все. Да? Але ні, вони йдуть, працюють. І я взагалі думаю, що в нас починає там відроджуватися металургія, це там такий стальний сектор. Я думаю, що те, що демонструє зараз кожен пересічний український фермер, просто заслуговує на те, щоб восени цей хліб називався залізним. Це реально залізні люди. А я стосовно африканських країн, я цього літа була в Нігерії. Я тобі скажу, що ми були дуже здивовані. Ми туди хотіли заходити як медіа, але ми поїхали на поля і побачили, що сіють лопатками. От прям в сумочці знаходиться насіння, лопатками беруть і сіють, і вкладають насінинку в землю. І ми бачили босих фермерів, з дітками, їх виходить там, він з дружиною і 3 діток, і вони отак виходять сіяти. Але в них, наприклад, кукуруза коштувала $500 за тонну. Тобто, дуже велика ціна, да? Але це відбувається через те, що їм потрібно, наприклад, 20 мільйонів тонн, 70 мільйонів тонн, а в них є 20 всього лише. Це тоді, коли все нормально, коли вони могли ще там закуповувати і так далі. Да? А як буде далі, вони не зможуть перебудуватись швидко. Тобто, якщо, наприклад, розраховувати, що світ і там африканські країни там зроблять технічну революцію, наприклад, закуплять трактори, але нам просто відразу сказали там колеги, що розберуть трактори, люди не готові до того, вони просто розберуть, там в них залізну дорогу хотіли провести, люди просто розібрали рельси. Розумієш? Тобто швидко це не відбудеться. Я впевнена, що країни Африки колись там дійдуть до технологічного процесу, але це точно не за 6-9 місяців і не за рік, не за 2, не за 3. Я, якщо чесно, дуже собі складно уявляю, як там бути без нашої країни, і насправді країни-агресора її теж не можна викидати, вона дуже важлива для світового продовольства. І це, звичайно, дуже складна буде ситуація. Тому країна зараз, вона бореться на своїй території не тільки за Україну, вона на своїй території бореться за всю Європу і за весь світ. Тому що Україна на своїй території захищає європейські цінності, вона захищає демократію, вона захищає свободу слова, вона захищає добро і вона захищає продовольчу безпеку всього світу. Розглядали
там варіанти, щоб робити, наприклад, Україну країною переробки, да, щоб не вести, наприклад, сировину, а більшість переробити і хоча б там, ну, так, трошки зменшити об'єм, який треба вивести, да, але по суті вивозити вже товари з доданою вартістю. Я розумію, що для цього потрібно, щоб зайшли інвестори, які зможуть там заводи побудувати, наприклад, і так далі. Да? В цьому, можливо, там велика проблема, що мало хто захоче зайти як інвестор в країну. Чи є наразі можливості і, можливо, бажаючі, хто хотів би в Україну заходити там з такими ідеями, з таким варіантом? Україна і українці зараз це найкраща там піар-компанія в світі, наша поведінка зараз для того, щоб залучати в майбутньому іноземні інвестиції. Весь світ зараз побачив в нас дійсно відповідальних, дійсно прогресивних і дійсно незламних людей. Саме таких людей хочуть інвестувати. Я просто розумію, що деякі іноземці настільки захищають зараз країну. Наприклад, Кейс, це місцеве прізвище одного фермера з Кищенців. Він сам датчанин, дружина голландка. Ми були в них в селі, вони там і тенісний корт зробили, і грають з дітьми в селі і так далі. Але що зараз відбувається? Він в Європарламенті виступає за честь України. Ну це взагалі, ну там, він там він постійно транслює, постійно виступає і постійно показує, яку підтримку наразі іноземці роблять для України. Я знаю, що ваш акціонер, він з Чехії. Розкажи, як зараз, які речі він зараз вам говорить, як підтримує, що робить взагалі, як дивиться на Україну він зараз, якщо так можна трошки дізнатись про нього. У нас рівно така сама ситуація, як з Кейсом. Власник нашої компанії, він аграрій з 23 років, і він аграрій, який зовсім не любив і не любить давати жодні інтерв'ю і йти в публічну сферу. Для нього набагато більше задоволення зайнятися там про що там якоїсь нової технології, чи якоїсь IT-технології, чи системи телематики і так далі. І він вважав раніше, що медіа – це, ну, зло? Не можна сказати зло, але коли так багато цікавої роботи, яка пов'язана з полями, з тракторами і так далі, треба робити, а не говорити. Але в якийсь момент прийшло таке осознання, таке російське слово, не знаю, як сказати його, що Україна – це країна, де 40 мільйонів людей, Росія – це країна, де 140 мільйонів людей. 40 мільйонів можуть перемогти 140 тільки якщо вони залучать додаткові ресурси. Ресурсів системи на 40 мільйонів недостатньо, щоб перемогти систему 140 мільйонів. Математично це неможливо. Значить, Україна повинна залучати ресурси світу, а допомагають тільки тим і вирішують тільки ті проблеми, про які знають і які відзиваються. А щоб про якусь проблему знали, і щоб вона відзивалася в душі, про неї потрібно розказувати. Відповідно, власник нашої компанії, який ніколи до цього не давав інтерв'ю, ніколи, 10 років, вже попав на чешське телебачення, в чешські журнали. Ми влаштовували, наша компанія, там аукціон в Чехії по збору грошей. Ну, це прям третій фронт, інформаційний. А скільки змогли зібрати? Ну... За один вечір цей аукціон зібрав більше 1 мільйона євро. Ага. Там була така дуже красива історія. Там було наразі 2 красиві історії. Перша історія, як власник вірить в Україну і маючи землі там в Харківській області,
не тільки продовжує інвестувати, ще на цьому аукціоні був проданий лот, вихідні з ним в Харкові, як тільки Україна досягне перемоги, в що він 100% впевнений. А друга історія теж, вона відображає, от чому Україні потрібно бути відкритою до світу і до інвесторів. В Україні була художниця, є художниця, дуже талановита Олена Папка. Вона намалювала дуже красивий образ України, там дівчина з мечем. Десь 17 лютого в Фейсбуці ця фотографія в арт-групах публікувалась. Ще до війни, так? Да? Ще до війни. 17 лютого публікувався цей образ, він мені сподобався, так як в нас там є група з менеджменту, я туди скинула цю фотографію. Тому що ця дівчина відзивається в мене, от як зараз виглядає Україна. І на той момент ця фотографія там всім сподобалась, потім почалась війна, і десь 1 березня власник написав, чи не могли б ми отримати авторські права, чи дозвіл від цієї художниці, тому що цей образ хочуть там використати там, в піар-кампанії для збору коштів у Україні. В цю секунду я подумала, що окей, в Фейсбуці знаходиться 2 мільйони людей, я цю фотографію бачила 2 тижні назад. Так, то, звісно, 100% шанси знайти цю художницю і попросити у неї авторські права. Но я так подумала, понаписувала всі арт-групи, які я тільки знала в Фейсбуці з цієї фотографії, що дайте мені кого-небудь, хто знає цю дівчину, хто це. На той момент я не знала, що це дівчина. В общем, дайте, хто цей художник. Тут таке диво, за 3 години художниця знаходиться, і тут я їй пишу, чи можемо ми, ваш образ дуже красивий, чи можемо ми його використати в компанії там в Чехії. І тут така класна переписка, коли я їй пишу «можна», і за секунду получаю відповідь великими літерами «треба». В цей момент я зрозуміла, що ця Олена Папка взагалі нормальна дівчина, така українська патріотка. В общем, в результаті там білборди Чехії, журнали Чехії замайоріли цим образом красивої, сильної України. А потім пройшов деякий час, і тут я пам'ятаю, що 21 березня опять-таки ми влаштовуємо цей аукціон. І приходить така думка, що було б класно на цьому аукціоні оригінал цієї картини продати. І я отримую задачу, що от аукціон 31-го, картина має бути у Прагі. Думаю, класно, коротше, зараз треба взагалі поняти, де ця картина. В общем, через часик я виясняю, що картина продана, а художниця з 2 дітьми у своєї матері в Турції без ніяких там кісточок, без нічого, з чим можна цю картину створити другий раз. В общем, український же ж народ, він же ж не здається, продана не значить спалена. Точно. В общем, в цей час я починаю шукати, хто ж купив цю картину. В общем, знаходжу я іншу дівчину, яка купила цю картину. Але оказується в цей момент, що вона купила цю картину не для себе, а для свого СІО. Цепочка там продовжується. Ну, в цей момент вже випадковість, цей СІО також дуже великий патріот України, який радо надав цю картину, і вона таки доїхала до Праги. Саме цікаве було, що вона виїжджала десь, напевно, 25 березня з Києва. Велике дякую Новій пошті. Нова пошта – це просто герої нашої України, тому що картина виїхала і доїхала до Праги, і 31 березня стався аукціон, і картина української художниці була продана за $45 000. Нічого собі. $45 000. І це все сталося на кооперації українців, які створюють унікальні речі, і іноземців, які ці унікальні речі показують світу. Це якраз
те, про що я говорю про іноземних інвесторів. Україна, щоб не стати частиною Росії, має стати частиною світу. А найбільш сильно ти стаєш частиною світу, коли проростають і об'єднуються економіки. Ну, в общем, оця історія про картину, це, звісно, така. Прикольно. Треба буде, коли настане мирний час, всіма зібратись. Можна ми розіграємо зустріч з тобою там, за найкращий коментар, наприклад, там, чи, можливо, за якесь питання, розіграємо у нас на YouTube-каналі для того, щоб, коли настане мирний час, поїхати разом подивитись цю картину. Да? Да? У мене є чоловік. Я сподівалася, що хтось з дівчат може попаде. Ну, я зразу, щоб були параметри зустрічі узгоджені. Це як в банківському фінансуванні, має бути параметри. Long-term, short-term і так далі. Розкажи, будь ласка, що ти зробиш, коли почуєш, що настав мир? Я просто, бачиш, в мене рубашка, як обличчя, я спеціально вдягла, що це мирне небо, пташку посадила, пташка летить біля мене. Тобто я там всім своїм виглядом старалась там, в цьому інтерв'ю показати, що ми віримо, Агро вірить в мирне небо і що все буде там, тому що аграрний фронт робить свою роботу. Да? Давай про мир. Що ти першим зробиш, коли почуєш, що настане мир? Ну, люба кризова ситуація, а зараз це саме кризова ситуація, це не тільки криза, це надзвичайні можливості для зростання. Тому у мене є такий записник, я його спеціально зробила жовтеньким, так як я люблю голубі рубашки, то, в общем, дуже часто я працюю як прапор України. Ну, да, дійсно, ти зараз виглядаєш як прапор України, слушай, круто. Да. І всі процеси, які зараз там в кризу працюють не так, як треба, всі думки, які виникають, що нам треба покращити в бізнес-процесі, всі записуються сюди, і тут є вже to-do-ліст на 100 пунктів, що треба зробити по роботі після війни. Но саме перше, що я зроблю точно в Києві, це посаджу трояндовий сад. Прикольно. А друге, я точно піду на тренінги якісь фундаментальні по навички стрілять, для того, щоб я свій сад, якщо його хтось буде завойовувати, особисто могла захистити. Останнє питання. В тебе маленька донька. Скажи, що будеш розповідати їй про ці часи? Як будеш описувати героїв? Я думаю, що я їй вже зараз розказую там на диво, 4-річна дитина дуже чітко може розуміти геополітику. В нас з нею йдуть такі фундаментальні дискусії про добро і зло. В неї дитячий погляд на добро і зло, але часто її слова мене вражають. Особливо мене вразили слова там: мама, а чого Росія там напала на Україну? Ну, доця, я не знаю навіть тобі, як пояснити. Вона: може, тому що в неї все погано, а в нас все так добре, і їй так сумно, що вона нас хоче обідати. І це такі правильні слова. По суті, у нас все так добре, що нам це точно треба захистити. Да. І відбудувати. Точно, точно. Свята, я думаю, що основні моменти ми змогли побачити. Спасибі тобі, що ти дала нам можливість побачити, як виглядає агро твоїми очима, очима фінансистів, очима аграріїв. Ми попросимо в тебе відео, трошечки відео з ваших груп, як вас сіються ваші люди.
Ми б дуже хотіли це додати в це відео. Я тобі дуже вдячна і сподіваюся на те, що поїдемо колись дивитись цю картину, яка є також символом зараз і перемоги нашої, на яку ми дуже сподіваємося. І на мирне небо. Я вдячна, що ти мене запросила. Я хочу сказати, що я вдячна кожному фермеру, кожному аграрію, кожному механізатору, кожному зоотехніку, кожній доярці, які зараз продовжують в таких умовах робити неймовірну роботу. Я хочу попросити всіх банкірів, всієї України, будьте, будь ласка, з нами. Ви нам зараз надзвичайно потрібні. Давайте разом зробимо, щоб осінню Україна отримала експортну виручку. Питання вирішується зараз в посівну, і далі нам ще більше треба вашої підтримки в збиральну кампанію.